Найголовніший в житті кожної жінки лікар – це гінеколог. Робота надвідповідальна. Потрібно бути і уважним до пацієнтки, і компетентним у питаннях діагностики та лікування жіночих захворювань, і про необхідності допомогти з плануванням вагітності. Саме сьогодні відзначають професійне свято – День гінеколога. Головне завдання гінеколога – зберегти здоров'я жінки. З лікарем потрібно дружити, а не боятися його. А профілактичні огляди здійснювати хоча б раз на рік. Дізнаємось, як часто полтавські жінки відвідують гінеколога. Раз в 3 місяці. А так як недавно родила і поки була беременна, то взагалі була там практично кожну неділю. Єжегодне посещення вже повинно бути у дівчинок, так? Раз у півгода я лично. Вот. Ну, 7 разів. Раз в півгода? Раз в півгода, так. Да. Ну, кожний год один раз не так. Результати опитування перевершили очікування. Полтавки не бояться гінеколога. З 25 опитаних дівчат 10 ходять 3-4 рази на рік, 8 – раз у півроку. Останні відвідують лікаря раз на рік. Гінеколог з досвідом Наталія Петрова каже, в жодному разі не можна боятися лікаря і нехтувати візитами до нього. Це загрожує виникненню онкологічних захворювань та несвоєчасній діагностиці інфекційних. Жінка повинна приходити регулярно і завчасно, коли її нічого не турбує. І тоді незначні відхилення від її стану, на які зверне увагу лікар, вони коригуються, призначається лікування за потреби. Ідеальний варіант – це тоді, коли жінка, гінеколог її знає, коли вона була дівчиною, потім вона виходить заміж, вона приходить до нього, спілкуються там якісь поради відношенні вагітності майбутньої, потім вона виношує у нього вагітність, народжує і таке інше. Найбільш поширеними жіночими захворюваннями статевої системи є ерозія шийки матки, кіста яєчників та безпліддя. Саме гінеколог допоможе вчасно виявити та вилікувати хворобу. Далі – 3 топові поради від спеціаліста. Регулярно проводити обстеження, регулярно слідкувати за своїм здоров'ям, відвідувати лікаря, займатися самопрофілактикою, самооглядами, а особливо це стосується молочних залоз. Це запорука здоров'я. Оце такі найважливіші поради. Перша консультація дівчини у жіночого лікаря має відбутися у 15-16 років. Наступні візити повинні стати невід'ємною частиною її життя. Зі святом вас, хранителі жіночого здоров'я!